Первомайську повідомили про ймовірне порушення закону секретарем окружної виборчої комісії. Незаконна агітація в день виборів. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балєєва. Спостерігач від громадянської мережі «Опора» Антоніна Григоренко повідомила про порушення закону секретарем окружної виборчої комісії номер 132, що в Первомайську. Ні вчора протягом засідання, ні сьогодні, коли воно закінчувалось, секретаря на місці не було. Він займався якимись справами, він щось заходив, виходив і протокол не вів. Згідно статті 33 закону про вибори, він мав би займатися, саме це його прямі обов'язки, писати протокол. І цей протокол мав би бути написаний до початку наступного засідання. Наступне засідання розпочали відразу ж після закриття першого цього засідання. Це було о 9 годині ранку. На цей час, теж згідно 33 статті закону, мало бути проект постанови, проект рішення і порядок денний. Тобто перед початком засідання ці члени комісії мали б ознайомитися з порядком денним. Це теж не було зроблено, це теж робить секретар. Антоніна Григоренко звернулася до секретаря ОВК Сергія Оперенко, на що чоловік відповів, на засіданні комісії секретаря не обирали. А секретаря не обрали, тому я не вів протокол. Тобто секретаря не мали обирати, тому що не було голови, то вибрали головуючого. А секретар був, він на місці був, він просто бігав, займався якимись організаційними справами, це не його справи, але мав би цим займатися заступник, якщо немає голови. От він мені дав таку відповідь. Тобто повністю вчорашнє засідання, воно досить серйозне, вирішувались там серйозні питання, протокол не вівся. На кінець засідання, тобто на початок наступного засідання протоколу не було, і не було ні порядку денного наступного сьогоднішнього засідання, ні проекту рішення цього засідання. Секретар ОВК номер 132 Сергій Оперенко каже, протокол вівся іншою людиною. Інформація не відповідає дійсності. Нехай чинять згідно законом законного порядку, подають скаргу. У них є таке право, ми в письмовому вигляді відповімо, розглянемо цю скаргу. Це не відповідає дійсності, моя особиста думка. Я буду її доводити. Ось, будь ласка, на камеру показую вчорашнє число засідання. Ось протокол. Це вів людину, яку комісійно призначили. Вважаю, що такі заяви робляться з метою тією іншою чи політичною силою, не розібравши ситуації, як то кажуть в народі, розкачати обстановку. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини UA Миколаїв. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий прокоментував ситуацію щодо всіх порушень під час виборів у Верховну Раду на Миколаївщині станом на 21 липня. Наразі ми можемо констатувати, що кримінальних злочинів, виборчих злочинів нами не зафіксовано. Також моніторинг інформації, яка надходить від поліції, також ми не фіксували, що є саме кримінальні злочини, які б стосувалися, власне, підкупу виборців, фальсифікації виборчих документів або голосування, масове голосування за іншу особу, взагалі незаконне видача бюлетенів. Це саме ті порушення, які мали великий вплив на результат волевиявлення. Переважно всі порушення стосувалися, власне, хуліганських дій. Щодо перебігу виборів говорить також координатор програми комітету виборців у Миколаєві Олександр Ухмановський. Найбільш поширені порушення – це нестача інформаційних матеріалів, які повинні бути біля дільниці. Це спроби розпочати ранкове засідання комісії раніше, ніж передбачено законодавством. Це порушення знаходження сторонніх осіб, що не передбачені законодавством, приміщення для голосування. У Первомайській, це 132 округ, там є проблема, що 8 дільниць відкрилося пізніше, ніж о 8 ранку. Також Миколаївщина потерпає від цілої лавини якоїсь незрозумілої незаконної агітації. Це не борди, це агітаційні матеріали на кшталт листівок, буклетів, які розклеєні на багатьох стовбах, заборах, і це по всій території області.
як у Миколаєві, так і у сільській місцевості. І це остання інформація з ранкового новинного блоку. Зустрінемось в ефірі о 13:30. Гарного вам дня!